Він, наче козак Мамай, що зійшов із картини, у повсякденному житті носить оселедець, жупан і не тільки грає на кобзі, а й вміє виготовляти старовинні українські інструменти. Харків'янин Назар Божинський відроджує традиції пращурів, навчає новачків гри на складних інструментах і хоче на власному прикладі довести, що навіть у часи діджиталізації кобзарство не залишиться в минулому. Він намагається не користуватися громадським транспортом. Носить керею, давньоукраїнський жупан, козацьку шапку, а в теплу пору року ще й кобзу, бо морози музичний інструмент можуть пошкодити. Свою першу бандуру отримав 11-класником, хоча тоді навіть не знав нот. Батько сказав, що якщо я здам всі іспити на 5, то він мені що-небудь купить. Я тоді зразу знав, що мені потрібно, що мені потрібна була традиційна бандура. Одного разу вирішив змайструвати власний інструмент за стародавнім прикладом. Найважче, каже, було знайти вчителя. На всю Україну таких із десяток. Ось так, стружка за стружкою, і колода червоної верби перетворюється на основу майбутньої бандури. Дерево для неї не рубали, знайшли повалений грозою стовбур. Інструменти у майстра також автентичні. Шукає їх на барахолках або міняє в селян. Оцю сокиру я колись купив на базарі старовинну. На базарі знаходить і автентичні кобзи. Ось цій понад сотня років, гриф утричі давніший, бо інструмент колись переробили з давнього. Бачите, на дерев'яних я можу перестроювати кілочком. Тут же ж потрібен ключ або плоскогубці. Виготовляє Назар і ліри – традиційний інструмент народних незрячих співців. Носії української автентичної культури були незручні радянській владі, каже Назар. Тому на початку 30-х років розстріляли сотні кобзарів. Нині Назар мріє про власну школу майстрів-кобзарів. І вже нині готовий брати на навчання учнів. Насамперед запрошує незрячих дітей і атовців. Знання передаватиме безкоштовно. Це сучасніше, я можу сказати, ніж якийсь там другий айфон. Бо другий айфон був і застарів. А це і тоді було сучасне, і зараз сучасне. У містечку ж Богуславів Канівського пана, там гуляла бондарівна, як пишна я пава. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв. Факти ICTV.